Ми продовжуємо отримувати інформацію про ситуацію на фронті та в прифронтових районах, і про стан справ в Авдіївці. Зараз ми розпитаємо начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Напередодні, пане Віталію, дозвольте насамперед таке питання. Напередодні ми почули історію про трьох дітей, яких батьки привезли до Авдіївки, яких довелося повторно вивозити з міста. Чому це сталося? Хто батьки цих дітей? Чому вони повернулися разом з дітьми в небезпечну зону? Можете розказати, будь ласка, деталі? Ну, скажімо так, ситуація дуже банальна і дуже проста. Це, скажімо так, зі сторони батьків, як вони це пояснюють. Ну, ми хотіли повернутися, бо нам вдома комфортно, нам не комфортно десь в іншому місці. Хоча комфорт в Авдіївці – це, ну, як на мій погляд, різні речі взагалі. Діаметральна Авдіївка на зараз і комфорт. Ну, тим не менш, ну, всі три родини, на жаль, не повні родини, тобто немає батьків, тільки суто матері. Одна дівчинка 6 років, друга дівчинка 10 років і хлопчина 17 років. Одна з родин – це ВПО в Очеретинській громаді сусідній, в одному з сіл. Відтуда поступив сигнал, що вони десь зникли. Поліція почала їх прозванювати, зрозуміла, що зв'язку нема. Ну, відповідно, перша думка, що, скоріш за все, повернулися в Авдіївку. Є адреси, де вони могли перебувати. Зразу туди поїхав патруль. І, скажімо так, в момент, коли перевіряли саме цю дитину, шукали її, знайшли одну дитину. І коли їздили по місту, місцеві мешканці підказали, що є ще одна дитина, тобто хлопчина 17 років. Ну і таким чином, буквально зразу, всі троє були вивезені з міста. Пояснень, ну, на мій погляд, якихось таких, знаєте, адекватних від матерів, ну, я не почув, відверто кажучи. Розказуючи, що це наш дім, наша фортеця, нам тут комфортніше, ну, це, ну, мега безвідповідально, просто, якщо казати, ну, принаймні по відношенню до дітей, це точно. Угу. І ви ще минулого тижня розказали в ефірі марафону про 12-річного хлопця, якого батьки переховують в місті. А от чи є на тепер інформація про нього, його батьків, родину? На жаль, поки що не знайшли ми цього хлопчика. Шукаємо, пошуки тривають. Ну, декілька версій ми вже розглядаємо, і офіційних, і неофіційних. Ну, сподіваємося, що хлопчина живий, і все у нього добре, і ми його в найближчим часом знайдемо. Так, дійсно, будемо сподіватися. А, ну, ви вже сказали, що адекватного якогось, ну, раціонального пояснення немає. А чому відмовляються? Все ж таки хочеться запитати. Це ті, хто чекає руський мір? Це з цим пов'язано? Нібито ні. Ну, от особисто спілкуючись з усіми цими матерями, ну, я не почув навіть натяку на те, що вони чекають руський мір. Ну, угу. Такого вже сказати. Просто от люди настільки, ну, от, прив'язані до міста, не дивлячись на ці обстріли, на цю загрозу. Навіть, ну, вже всім трьом пояснив таку ситуацію, яка сталася у нас буквально декілька тижнів тому. Був у нас хлопчина, якого ми вивозили, йому було 17 з копійками, майже 18. Ну, все-таки він ще мав статус неповнолітнього, того ми його, ну, вивезли. Умовно кажучи, там майже примусово, але тим не менш вони з матір'ю виїхали. От йому виповнилось місяць тому 18 років, вони повернулись в місто з матір'ю. Декілька разів він був затриманий поліцією, перевірка документів показувала, що йому 18. Вони навіть, ну, він здебільшого хизувався тим, що а ви мені нічого вже не зробите, я вже дорослий, я вже повнолітній, маю сам вирішувати, хочу бути в місті. Ну от два тижні тому він отримав поранення, дуже серйозне поранення, тобто зараз хлопчина на все життя залишиться інвалідом, мати плаче. Ну от, розмовляючи з нею після цієї ситуації трагічної, я кажу, чим ви думали? Ну, якби я знала, що так станеться, а це, ну, дуже складно просто трошки, ну, от уявити, що такі речі можуть відбутися. І я от цим трьом матерям розказав ситуацію з цим хлопчиною. Кажу, якщо хочете, можу навіть вам фотографії показати, що зараз з цим хлопцем.
Вони відмовились, звичайно, але ж сказали, що більше не приїдуть. Ну і відповідно ми зробили висновки певні, да, щоб такого більше не відбулось. Пропрацювали питання з поліцією. Зараз додаткові будуть виставлені патрулі з цього приводу, щоб вони не могли заїхати, бо є так звані, як ми їх називаємо, дикі таксисти, які заробляють на тому, що завозять за гроші людей в місто. Ну, зараз ми цю історію дуже серйозно відпрацюємо. Ну і ті родини, які зараз повернулись в місця свого тимчасового проживання з тими сільськими головами, вже, скажімо так, один з моїх заступників проїхався, проговорив, знав проблематику. Насправді, ну, от, проблем як таких серйозних нема. Ну, на рівні там допоможіть підготувати на зиму дрова. Все, і ми нікуди не поїдемо. Ну, зрозуміло, що ми це вирішимо. Це не є така серйозна проблема. Сподіваємося, що більше в них не буде бажання навіть повертатися в місце, по крайній мірі, ну, зараз поки така ситуація. Так, власне, а яка ситуація в місті? Якою була минула доба? Скільки обстрілів здійснив ворог? Розкажіть, що відбувається в Авдіївці? Куди, як ви сказали, чорні таксисти за гроші завозять людей? Це просто не влазить в голову, що називається. Дуже ситуація напружена навколо міста. В місті за минулу добу за 250 обстрілів по позиціям навколо міста. Трохи більше 20 по самому місту відбулось. Біля 20:31 авіаракетний удар. Одна ракета прилетіла в стару частину міста, дві на територію Авдіївського коксохімзаводу. Потім пізніше 22:58 три ракети в центральну частину міста прилетіло. Вночі було два масованих обстріли, кожен по годині майже від, ну, відбувся. Один по центральній частині міста з другої до третьої, і в старої частині з 3:10. Майже до 4-ї такий масований обстріл. Ну, поки що інформації на рахунок постраждалих не надходило. Сподіваємося, що так от все і залишиться. Ну, доволі ситуація складна, напружена, але ж дякувати Збройним силам, які боронять наше місто. Позиції без змін, навіть я раніше про це говорив, в певних, скажімо так, невеликих ділянках маємо успіх, хлопці місцями контратакують і потрошку намагаються все-таки відсунути ворога на північ, саме на північ від міста, трохи далі, і потрохи повертаючи метр за метром свою землю. Так, абсолютно подяка Збройним силам. А скажіть, будь ласка, а скільки людей зараз залишається в Авдіївці? Тому що і цифри різні. За деякими джерелами 1500 ви повідомляли, що 1700, щось 26. Це різні цифри, різні дані? Чи когось вивезли, хтось поїхав? Ні, мабуть, просто є ситуація, коли, ну, дехто з військових йде якісь коментарі і, ну, чітку цифру не знають, і потім воно, скажімо так, в різних медіа трохи не б'ється. А реальна цифра 1724 особи станом на сьогодні на ранок. Угу. І в якому стані ці люди? Взагалі, що там залишається від того, що раніше було місто Авдіївка? Та складно сказати, що залишається. Ну, цілілого точно нічого нема. Інфраструктура на 100% зруйнована, житловий фонд, ну так, на мій погляд, ну, більше ніж 95% зруйновано. Знаєте, якщо так от сказати одним реченням, то я завжди це кажу, місто живе, а люди в ньому виживають. І це дійсно так, люди здебільшого проживають в підвалах багатоповерхових будинків, в підвалах приватних своїх осель. Ну, що за життя в підвалі? Ну, це складно уявити, люди вже більше року живуть в підвалах. Зрозуміло, що і моральний стан цих людей, скажімо так, потребує вже якоїсь уваги особистої. Ну і плюс всякі різні, знаєте, ну, підвали ж не облаштовані на вентиляцію, нічим. Це якісь вже 100% якісь є проблеми з дихальними там цими всіми речами, там шляхами, там легенями і так далі, тому подібне. Бо, ну, фізику, біологію ніхто не відміняв, на жаль. Пане Віталію, маю для вас ще одне питання. Навіть не знаю, ставити чи ні. Ну, спробую, якщо зможете. Ну, справа в тім, що цього тижня в Лондоні відбудеться конференція, присвячена відбудові України. Скажіть, будь ласка, чи існують
в природі взагалі плани з відбудови Авдіївки? Чи можна ще відбудувати то все? Звичайно, що можна, було б бажання і, ну, як не прискорбно, а і фінанси на це. Звичайно, що є дві стратегії розвитку Авдіївки після нашої перемоги. Перше, це коли буде відбудовуватися Авдіївський коксохімзавод, відповідно, і місто буде дуже, дуже швидко і дуже потужно розбудовуватися, бо Авдіївський коксохім – це, ну, містоутворююче підприємство для нас. Якщо не буде, то, звісно, трошки інша стратегія. Вона також проробляється, вона є на всяк випадок. Але на зараз тішить те, що компанія «Мединвест» однозначно каже, що завод відбудовуватися буде. Пане Віталію, сподіваємося абсолютно на це. Я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. Я нагадаю, що це Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.